Тернополяни про насильство в сім'ях говорять на камеру неохоче. Кажуть, про проблему чули від знайомих та бачили у телевізійних програмах. Тернополянка Марія Проскоренко у парі з чоловіком майже 50 років. Жінка зазначає, що в першу чергу у сім'ї не повинні зловживати спиртним. Знаю всякі такі ситуації, що ображають чоловіки, але мене якось Бог минув. Єдине, був би недостаток, щоб не пили. У січні цього року набув чинності новий закон щодо запобігання насильству в сім'ї. Він передбачає жорсткіші покарання для кривдників та дозволяє поліції контролювати поведінку порушника, аби уникнути повторного насилля. В Україні вперше ввели кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Працівники поліції безпосередньо співпрацюють з громадськими організаціями, також з адміністрацією обласною і на місцях районними з метою попередження цього негативного явища. Дана акція «Стоп насильству» дуже важлива, тому що патрульні поліцейські кожного дня стикаються із викликами про сімейне насильство. І люди, в принципі, по факту повинні знати, як саме реагувати в такому випадку, коли вони викликають поліцію, що потрібно робити, куди потрібно звертатися. І коли, наприклад, приїжджає поліцейський, він одразу ж хоче, щоб дві сторони конфлікту знайшли спільну мову. Але буває інколи так, що ці жертви насилля, вони є постійно стабільними. Із питаннями щодо домашнього насильства звертаються часто, зазначила представник громадської організації «Відродження нації» Олександра Вандяк. Щоб роз'яснити людям їхні права, роздавали інформаційні буклети. І чоловіки звертаються, і жінки звертаються. І ця інформація, вона, звичайно, фіксується і, в принципі, надається телефони, переадресовуємо до тих служб, які реально можуть надати якусь допомогу, яку люди потребують. Це управління у справах сім'ї і молоді, це служба у справах дітей, це центри соціальної служби справ дітей і молоді. Тобто багато організацій задіяно державних, також і патрульна поліція, і кримінальна превенція. Тобто всі служби, які працюють зараз в області, вони сьогодні задіяні в цій акції. І ми під час звернень таких людей, коли реєструємо такі дзвіночки, ми надаємо телефони цих організацій, цих служб для того, щоб люди отримали кваліфіковану допомогу. На завершення організатори та учасники акції запустили в небо повітряні кульки. Наталія Назар, Василь Панчук, «Вісті ТТБ».